9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострюється. За минулу добу майже 40 ворожих обстрілів. Один український боєць загинув, трьох поранено. Окупаційні війська активно застосовували важку зброю. Зі 120-х мінометів вели вогонь по Талаківці, Троїцькому та Новолуганському. У районі Водяного атакували на бронетехніці, а в Авдіївці сталося бойове зіткнення. На інших ділянках обстріли з гранатометів і стрілецької зброї. Кілька ворожих атак відбулося і сьогодні, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Ситуація на Маріупольській ділянці фронту, як зазначають у штабі, найбільш напружена. Окупанти чи не щодня застосовують заборонені калібри, б'ють із артилерії, мінометів. Долітає і до мирних кварталів. Із прифронтового Чермалика репортаж Руслана Смещука. Селище Чермалик розташоване на лінії фронту під Маріуполем. Під контрольну територію від землі, тимчасово захопленої бойовиками, тут розділяє річка Кальміус. Напередодні прямо по селу вдарила ворожа реактивна граната. Розірвалася на городі неподалік будинку Галини. Кожен божий день. Кожен день. Ось це у нас такі стрільбища. Внук хоче ж к нам. Приходиться або сидить на порозі і грається, якщо хоче на роботу, вийти поігратися. Він знає, що треба тільки на порозі грається. Дальше он никуда не выходит. Вот вчера был здесь, он даже знает, что нужно лечь на пол, что нужно лежать. Вот вчера вот как упало вот там рядом, он лег на пол. Місцеві вже не гірше військових орієнтуються при обстрілах, знають, де краще ховатися і як із побутових речей, наприклад, матраців, зробити додатковий захист. Ну, коли успіваємо в підвал, а коли не успіваємо в домі, ищемо двойну стінку. За двойной стенкой прячемся. Ну, у нас и мама инвалид, бабушка у нас. На бабушку матраси кидаем. Дісталося і місцевій крамничці, яка була ось у цьому контейнері. По ній бойовики поцілили із кулемета. Трасуючи кулі найманців, запалили товар. В результаті весь крам згорів. Попри навіть швидку появу пожежників, люди втратили бізнес, який допомагав їм виживати у прифронтовому селищі. Позвонили мені, наверное, минут 27-го, що з контейнера йде дим. Ну, я за ключи бігом сюди. Тут уже дим валить вовсю. Я тільки успіла відкрити двері і відскочити в сторону. Місцеві розповідають, останнім часом ворожі обстріли почастішали. Можуть розпочатися у будь-яку хвилину. Тож насторожі треба бути цілодобово. Коли угодно може бути, у будь-яке час суток. Ну, і діти всі, ну, хто його знає. Це при тому, що армійські об'єкти на сільських вулицях відсутні. Якогось військового сенсу обстрілювати Чермалик немає. Руслан Смещук, Богдан Савруський та Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Бойовики використовують на сході України десятки типів озброєння російського виробництва. Про це повідомив командувач операції Об'єднаних сил Сергій Наєв. Йдеться і про новітні системи, яких немає навіть у Збройних сил РФ. Окрім танків і систем залпового вогню, до окупованих територій надходять комплекси радіоелектронної боротьби. Раніше безпілотники зафіксували одразу 4 новітні системи: ЛР-3, Красуха-2, Билина та апарат для перешкоджання безпілотникам Репелент-1. Ці зразки виготовлені у Росії впродовж останніх років, а комплекс Билина має бути взяти на озброєння російської армії лише цього року після випробувань. Україна та Угорщина остаточно домовилися про зміну назви посади уповноваженого із Закарпаття. Відповідні консультації мають провести вже наступного тижня. Про це розповів міністр МЗС України Павло Клімкін за підсумками зустрічі з угорським колегою на полях засідання міністрів закордонних справ країн ЄС у Люксембурзі. Водночас Петер Сіярто заявив, що офіційний Будапешт і далі блокуватиме комісії Україна-НАТО на рівні міністрів. Про це передає Deutsche Welle. Мовляв, усе через те, що Україна не досягла прогресу із законом про освіту. На Чернігівщині відновили газопостачання ще у 3 селах та частково в Ічні. Роботи планують завершити вже сьогодні. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської ОДА. Нині залишаються без газопостачання 1027 абонентів в Ічні. За повідомленням ДСНС, у медичних закладах Ічні, Прилуки і Парафіївки досі перебувають 85 евакуйованих мешканців, з них 11 дітей. Водночас повідомляють, що електро- та водопостачання, стаціонарні телефони, зв'язок Ічнянського району працюють у штатному режимі. Напередодні ДСНС поінформували, що на складах 6-го арсеналу усе ще фіксують поодинокі вибухи снарядів. До селищ, які постраждали внаслідок вибухів, на військових складах підвозять будівельні матеріали. Хтось повертається до власних осель, а комусь уже нема куди повертатися. Поліна Спасенко розкаже більше.
Будинок Івана Іщенка буквально прошило снарядом наскрізь. Отут взорвався, отам де-то під Яблуною, отам в тому районі. Дісталося й техніці. Пан Іван показує розбитий комбайн. Дивіться, що з комбайна зробило. Воно прилетів подарок, а там пасіку взагалі розтрощило. Ремонтувати оселю пенсіонерові допомагають син, онук і знайомі. Спершу перекривають дах, та це тільки початок. Прийдеться хату все перероблювати, прийдеться фундамент перероблювати. Усе на світі. Подивіться хату, що з хати сталося. Село Августівка від вибухів постраждало найбільше. Зараз рятувальники підвозять людям будматеріали. Стос шиферу і на подвір'ї пані Олександри. Весь дах треба. І от там, і тут, і тут, і тут. Жінка показує зруйноване господарство. Ремонт робить власним коштом. Скільки доведеться заплатити будівельникам, ще не рахувала. Каже, треба встигнути до холодів, а тут не до арифметики. А що я буду чекати? Поки буде дощ мені на голову лить, в мене мебель затече, все на світі затече. А компенсацію коли мені дадуть? Просто не можна вже далі жити і все. Лучше б то в мене отам зразу вбило і буханку хліба не привезли. Ми просили, привезіть буханку, хоч хліба. Сама самотою із руїнами опинилася Валентина Гетьман. Це будинок її матері. У ніч перших вибухів жінка була тут в гостях із двома малими онуками. Куди тікати, летять отакі клуби огня, скрізь свистить усе на світі, куди з дітками втечеш. Так ми з матір'ю, з дітьми, як сіли отам біля дверей, і цілу ніч сиділи. Світлана з чоловіком збирають вцілілі речі та запаси на зиму. Про свою оселю жінка говорить в минулому часі. Це хата була, це хата, віранда, тут ми жили. Тут усі умови сучасні, зробили ремонт. Хорошо, що погреб уцілів, закрутки, картошка, все осталося. Перевезли трохи до батьків, а трохи з собою, щоб їсти було. Що. Куди потім? Для Світлани це питання відкрите. Ось так дотла в Августівці зруйновано 4 будинки. Всього ж, за офіційними даними, довкола ічнянських військових складів понівечена сотня осель. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Мінімум послуг, максимум платіжок. У центрі Миколаєва люди вийшли на мітинг. Головна їхня вимога – розібратися з комунальними тарифами. Мешканці отримали квитанції одразу від 2 підприємств. І тепер побоюються залишитися і без грошей, і без послуг. Усі деталі в наступному сюжеті. Работал бриз. Ліфт работал, на площадках був світ. І світ на площадках регулювався. Зайшла компанія «Нове місце» десь 4 октября. З 4 октября это бардак. З 1 вересня майже 1000 багатоповерхівок Миколаєва передали в управління товариству з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв». Відтоді мешканці звертаються до різних інстанцій з вимогою повернути їх до ЖЕКу. Коли зайшов «Місто для людей Миколаїв», у нас нікого нет, ні дворників, ні сантехніків, нічого. Нам приходиться, якщо визиваєш сантехніків, значить приходиться їх цілий день чекати. Люба Володимирівна, як і більшість її сусідів, обурена платіжками, що надіслали їй у жовтні. Рахунок за утримання будинку виставили паралельно і ЖЕК, і нова керуюча компанія. Нараховано 82,64. З рахунку рубель 63 за квадратний метр. Як вони можуть мені начислити? Це мені начислило місто для людей. На якому основі вони мені требують гроші, щоб я заплатила в октябрі місяці, якщо вони тільки з 1 числа, в принципі, почали якусь роботу. В керуючій компанії «Місто для людей» запевнили, нарахували клієнтам гроші обґрунтовано. Вот эти две услуги мы оказывали непосредственно с 1 сентября. Это освещение мест общего пользования, энергоснабжение лифтов, подкачки воды. Бриз выставил непосредственно фактически оказанные услуги со своей стороны. Мы сделали максимально так, чтобы вообще сделали так, чтобы не задваивался тариф у людей. Он не задвоен. Він просто состоїть із двох частей. Уже Кобриз пояснили, їхні тарифи дійсно менші, ніж ті, за якими працює нова компанія. Але вони збиткові. До того ж, мешканці мають величезні борги. Розрахунки на рівні лише 60%. Тому підприємство саме відмовилося обслуговувати будинки. Платежей нет, а зарплата людям уже выплачена. Мусор я обязан оплатить, проверку дымоканала я обязан оплатить. Я не могу работать в кредит. До мерії Миколаєва вийшли на акцію протесту пенсіонери. Вони переконані, міська влада без згоди мешканців призначила обслуговувати будинки вигідне їй підприємство. Учасники мітингу висунули ультиматум. Якщо договір з товариством «Місто для людей» не розірвуть до 19 жовтня, готові перекривати дороги.
Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. У селі Забороль біля Рівного фельдшерсько-акушерський пункт перетворився на руїну. Він не бачив капітального ремонту майже 60 років. Чому увесь цей час чиновники не помічали проблеми та чи запрацює в селі новий медпункт? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Цей зруйнований будинок фельдшерсько-акушерський пункт у селі Забороль обслуговує 1500 місцевих жителів. Щодня сюди приходили десятки людей за допомогою. 160 на 80. Ну, є трошки тиск. Ну, я більш нікуди не йду, я тільки до фельдшера йду. І 60-го року, то яке ж воно старого построєне? Яке ж воно? Воно старого, старих, з фінського доміка построєне. А ото ліпить санітарка, да ці, да ліплять, самі ліплять. Діри в стінах медзакладу латають самі працівники. Молодша медсестра Лідія працює тут 36 років. Каже, упоратися з тріщинами їй уже не під силу. Ну, це обвалило, стоять її тріщини. А там, он, як самі бачите, чим я його. Столя від стіни відійшла на цілу долоню. Там не заштукатурить не можу. Зовні будівля виглядає ще гірше. Стіни в тріщинах, штукатурка відвалюється шматками. Всюди дірки. Нещодавно почала руйнуватися одна з опірних стін. І люди похилого віку, і також з дітьми, з колясочками приїжджають, вони вже бояться в цей медпункт зайти, бо тут дуже аварійна обстановка. Аварійний медзаклад одразу після цього вирішили закрити. Його працівників перевезти до місцевого клубу. На місці руїни збудувати нову амбулаторію. Будемо будувати не ФАП, а амбулаторію, і спільно почали розробляти проектно-кошторисну документацію. Сільська рада, ще Заборольська, на той час виділила земельну ділянку під амбулаторію. Всі документи повністю оформлені. Гроші на будівництво знайшли тільки цього року. Візьмуть із держбюджету. За новим проектом в амбулаторії передбачено навіть житло для сімейного лікаря. Тендер по Заборлівській амбулаторії вже відбувся, це 6 мільйонів гривень. Будівництво не складне, це СС1, там навіть не потрібно дозволу, лише по повідомленню. Я думаю, максимальними швидкими темпами будемо ці роботи проводити. Облдержадміністрації обіцяють на місці старого дірявого ФАПу побудувати амбулаторію ще цьогоріч. Підігнати чиновників готові й люди. Кажуть, заради поліпшення якості медичного обслуговування ладні навіть дорогу перекрити. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Щонайменше 13 людей загинуло внаслідок раптової повені на півдні Франції. Ще п'ятеро травмовані, і один з них безвісти. Напередодні в кількох районах департаменту Од за кілька годин випала тримісячна норма опадів. Вода у місцевій річці сягнула найвищого рівня за 127 років. Сильна течія повикорчовувала дерева, позмивала асфальт і позносила автомобілі. Люди, рятуючись, вилазили на дахи. На місці працюють 350 рятувальників. На підмогу чекають іще стільки ж. Усе почалося минулої ночі. Спочатку дуже довго лив дощ. А тоді ми почули, як шумить вода. Я натиснув на вимикач світла, але воно не загорілося. Я спустив із ліжка ноги, а на підлозі була вода. Я пішов на кухню, спробував відчинити двері. Спочатку нічого не вийшло. За дверима було по пояс води. Щонайменше 6 мільярдів доларів таких збитків завдав Сполученим Штатам ураган Майкл, що налетів на східне узбережжя тиждень тому. Це підрахунки консультаційної компанії Air Worldwide. За даними організації, вітри, шторми зруйнували застраховану власність на суму від 6 до 10 мільярдів. Прогноз стосується штатів Алабама, Флорида, Джорджія, Північна та Південна Кароліна і Вірджинія. Через ураган Майкл у США загинули 17 людей. Стихія зруйнувала сотні доріг, 1,5 мільйона будинків лишилися без світла. Болгарія не братиме участі у Євробаченні наступного року. Про це повідомили на болгарському каналі БНТ, що зазвичай долучається до організації пісенного конкурсу. Причина відмови – бажання заощадити державні гроші. За словами журналістів, підготовка учасника перевищує витрати, які може дозволити собі суспільний мовник. А внесок у саму організацію Євробачення становить понад 5 мільйонів євро. Зберегти популяцію рідкісних хижаків намагаються у китайському зоопарку у провінції Куньмінг. Там нещодавно народилися троє бенгальських тигрів. Як працівники дбають про них, розкаже Єлизавета Журавель.
Ці бенгальські тигренята народилися лише місяць тому, але вже встигли завоювати прихильність усіх відвідувачів. Нині ця рідкісна порода білих тигрів на межі зникнення. Тому працівниця зоопарку взяла на себе відповідальну місію – вигодувати цих дитинчат і в такий спосіб долучитися до програми збереження їх популяції. Мати малюків ще сама молода тигриця. Вона не до кінця розуміє, як їх доглядати. Для цього у неї бракує досвіду. Тому я взяла на себе роль другої матері. Я годую цих кошенят та іноді навіть вчу карабкатися на дерева. Щоранку Хаолі перед тим, як зайнятися буденною роботою, навідується до трьох непосидючих смугастиків і проводить із ними не менше години. Зізнається, усі вони мають різну вдачу, а тому інколи важко простежити за їхньою поведінкою. Для кожного тигра робітниця розробила індивідуальну програму навчання і сподівається, набуті навички стануть її підопічним у пригоді. Найстарша самичка найбільш вередлива і має неабиякий апетит, а наймолодша тигреня дуже полюбляє цупити їжу. Тому для кожного з них я маю власну програму навчання. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, у світі налічується всього 2,5 тисячі бенгальських тигрів, більша частина яких живе в Індії. Через біле хутро, яке високо цінується на чорному ринку, ці великі кішки постійно під прицілом у браконьєрів. Тому юннанський зоопарк організував благодійний фонд, до якого усі охочі можуть внести пожертвування. Гроші фонду підуть на створення окремого парку, який облаштують для розведення бенгальських тигрів. Вони такі грайливі. Я ніколи не розумію, як можна так жорстоко вбивати тварин заради хутра. Організувати цілий парк, де тигри будуть у безпеці – гарна ідея. А поки благодійний фонд тільки розпочинає свою роботу, усі відвідувачі зоопарку мають нагоду взяти участь у конкурсах і запропонувати свої оригінальні імена для новонароджених кошенят. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. У США помер один зі співзасновників Microsoft – Пол Аллен. Про це повідомили в офіційному твіттері компанії. Програміст і бізнесмен пішов із життя на 66-му році через рак. Кілька тижнів тому в Аллена виявили рецидив хвороби, яку він раніше вилікував. Пол Аллен був шкільним другом Біла Гейтса. Вони разом заснували Microsoft у 1975 році. За 6 років Аллен покинув компанію, але зберіг частину акцій. Його остатки, за оцінками Forbes, перевищують 20 мільярдів доларів. Рідкісний місячний метеорит виставили на аукціон в американському Бостоні. 5-кілограмову частинку супутника знайшли на північному сході Африки. Камінь відколовся від поверхні місяця і сам дістався землі. Під час падіння він розбився на 7 частин. 6 із них зібрали разом, щоб продати, а одну, найменшу, віддали в Інститут метеоритів штату Нью-Мексико. Знайдений місячний метеорит – один із найбільших у світі. Його стартова ціна – $500 000. Це один із найбільших метеоритів, який коли-небудь знаходили. Такого точно ніде не було. Ми називаємо його місячний пазл. Ми маємо 6 його частин. І його можна розібрати. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.